А в Киеве сегодня перенесли рассмотрение дела о госизмене беглого экс-президента Виктора Януковича на 10 августа. Сегодня заседание Оболонского райсуда продлилось чуть больше часа. Государственный адвокат Януковича Виталий Мишечек заявил о том, что едва успел ознакомиться с половиной документов и попросил дополнительное время. Также он утверждает, что не может связаться с подзащитным и не хочет начинать слушание без него. Прокуроры обвиняют защиту в затягивании процесса. Кроме этого, обвинение вызвало нового свидетеля, экс-постпреда Украины в ООН Юрия Сергеева. Данный свидок был присутнім під час всіх засідань Ради безпеки ООН та був свідком всіх виступів, а також всіх заяв та клопотань постійного представника Російської Федерації при ООН Чуркіна. Тому сторона обвинувачення вважає, що це саме прямий свідок сторони обвинувачення, який підтверджує обвинувачення Януковича. Суд мав йти шляхом звернення з запитом про міжнародну правову допомогу для вручення повісток, для повного об'єктивного та справедливого розгляду, а саме для того, щоб Янукович був обізнаний про всі дати судових засідань і мав можливість прийняти в них участь, в тому числі в режимі відеоконференції.